Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо принцип дії теплових двигунів. Для початку давай познайомимося з усіма предметами. Знайди та доторкнися до чайника. Знайди та доторкнися до колеса з лопастями. Знайди та доторкнися до електромотора з ременем. Знайди та доторкнися до лампочки. Знайди та доторкнися до пальника. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Для початку увімкни пальник. Вітаю! Ти завершив експеримент. Ти побачив принцип роботи теплового двигуна. Внаслідок нагрівання вода закипає. Тиск утвореної водяної пари збільшується і вона виштовхується на поверхню. Внутрішня енергія пари переходить у механічну енергію колеса з лопастями, за рахунок якої виконується механічна робота.